Прикордоння та прифронтові села протягом минулої доби зазнали загалом 64 ворожих обстрілів із реактивних систем залпового вогню та артилерії. Росіяни переважно обстрілювали цивільну інфраструктуру та житлові будинки. Найбільше прилітає по Донеччині. Російські війська намагаються просто знищити регіон. Щодня їхні ракети, снаряди, бомби руйнують будинки та вбивають їхніх мешканців. Здебільшого це літні люди, яким нікуди їхати. Попри бойові дії, вони часто залишаються у своїх будинках. Більше про життя під російськими обстрілами розкаже наш воєнкор Руслан Смещук. Селище Рай-Олександрівка, Бахмутський напрямок. До лінії фронту трохи більше 10 кілометрів. Значна кількість будинків розбита російською артилерією. Останній обстріл забрав життя ще однієї людини. 62-річна жінка знаходилася біля вікна, коли снаряд окупантів вдарив поблизу. І коли був прильот, там де, і вони не знають, тому що хаті не слышно. Вона, вроді, пряталась. А потім, каже, взялась рибу чистити. Ну, селедку. Будинок завалився, але з-під уламків вдалося врятувати чоловіка загиблої, а родичі почали готуватися до поховання. Треба гроб купити, там отіки, ми стали вічні перебирати, ну ж все отак там. Та й все, ну ж пацани. Ми нічого не знайшли. Іншим селянам пощастило більше. Вони вціліли, але довелося знову всю ніч ховатися. До утра в погребі просиділа, тоді вийшли утром, як подивилися. Ну, там, ну мужик є, мужик, знаєте, я одразу сльози плачу, сусідка вийшла. Наташ, та головне, щоб всі живі. Ну, слава Богу, що живі. Та, ну, що я тоді взагалі? І так, оце ж ходив в больницю опять на уколах. Пішла, ну, тепер буду ходити. Колодця може прокапатись, може попустити трохи. Нерви. Тут вчора теж як ото бахнуло, все, отак тіліпає, все так. До початку повномасштабного вторгнення тут жила майже 1000 людей. Зараз вп'ятеро менше. Залишилися ті, хто не готовий кинути все своє життя та їхати в невідомість. Уїжджають, потихоньку. Уїжджають ті, у кого є здібник. Село Багати, будинок повністю розрушено. В цьому будинку мешкало двоє осіб. Є інформація, що вони знаходились в підвалі. Зараз проводяться пошукові роботи. А це вже Волноваський район. По селу вдарили російські смерчі. Загинуло троє мирних мешканців. Кількість жертв могла бути більшою. Від обстрілу на цій вулиці зайнялася пожежа. Поліцейські та рятувальники обійшли всі будинки села. Знайшли та евакуювали тих, хто не міг подбати про себе самостійно, як оцей дідусь. Вот он где. Как чувствуете, деда? Как чувствуете? Это полиция. А це вже Авдіївка. Там поліцейські та рятувальники провели цілу спецоперацію. З-під завалів дістали тіла двох місцевих мешканців. Я заберу. Давай. Майже щодня на Донеччині внаслідок обстрілу мирних населених пунктів гинуть та отримують поранення цивільні. Щодня руйнуються десятки будинків. Тож влада та рятувальники закликають людей зберегти життя та евакуюватися. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.